Хоча досвіду роботи листоношою у Вікторії всього рік, на головпоштампі Дніпра її вважають справжнім знавцем своєї справи. Щоранку о 8-й дівчина вже на роботі. Аби дізнатися всі тонкощі та секрети цієї професії, ми проведемо з Вікторією один день. Тут я беру свої письма зі свого участка, перший участок, і йду крижити. А перший участок – це що? Це центральна частина міста? Чи... Ні, перший участок – це розділено на почтальйони. Перший, другий, третій, четвертий – до 10 участків. Ось це все вам потрібно сьогодні відправити? Сьогодні відправити, так. Ага. Листоноші мають власну професійну лексику. От, наприклад, крижити – це звіряти документи для відправлення. І це, до речі, улюблена частина роботи Вікторії. Мені подобається більш спокійна робота. Більше мені подобається на місці, тут відмічати, все видавати. А на участку так немножко посложніше. Цим зараз і займатиметься наша героїня. Їй треба звірити отримані листи та заповнити усі папери. Я бачу, ви вже закінчили крижити. Що зараз будемо робити? Зараз будемо йти, складуємо, будемо йти в доставку. Ага, а у вас є така спеціальна сумочка, як у установці? Ні, пакети у нас. Що ще треба нам взяти для роботи? Так, потрібно взяти зараз пенсію. Ага. Ось тут ми її отримуємо. Так, отримуємо тут пенсію, беремо відомість. Доброго дня. Доброго. Беремо відомість. Пишемо тут, скільки відомостей? Одна відомість. І кількість грошей. Ага. Таємна інформація. Забираю гроші і йдемо. І можна йти, можна йти працювати. Зараз ми йдемо за газетами получати. Так, тут ми знаходимо вашу одиничку, да, дільницю. Ага. Тримуємо газети. Небагато у вас. Небагато сьогодні, так, сьогодні. Отож, ми вже зібрали усі листи, газети та пенсії. Далі Вікторія будує свій маршрут на день, бо прийшов час виходити на доставлення. Коли несу пенсію, буває опасно, тому що велика сума грошей. І постараєшся, щоб якось поменше хто бачив, хто знав, і швидко віднести в доставку. Так, зараз ми будемо йти в доставку. Письма всі зібрали, газети теж. Йдемо в доставку. Сьогодні Вікторія має рознести пенсії за адресами, зайти у пенсійний фонд, рознести газети та відвідати управління юстиції. Зараз що будете робити? Зараз йду в доставку, відносити кореспонденцію і газети. Ага. А куди будете йти? На набережну. Січеславська набережна. Ну тоді вам гарного дня. Дякую вам. Ага. Дякую. До побачення. До побачення. Працювати і в дощ, і в сніг, і в спеку – звична справа у цій професії. А ще на вулиці трапляється всяке, нерідко чіпляються і незнайомці. Попри всі складнощі та навіть небезпеку, у цій професії здебільшого – жінки. Большинство почтальонов, которые работают в нашей дирекции и в Укрпочте в целом по Украине, это женщины. Скорее всего, так сложилось исторически, потому что когда-то давно эта профессия была, наверное, проще, чем остальные мужские профессии, и мужчины выбирали себе другой путь, а женщины шли на почту. В Україні Вікторія має більш як 50 тисяч колег-листонош. У Дніпрі їх майже 1500. Розносити листи, відправлення та пенсії – далеко не єдине, чим займаються листоноші. Они еще имеют возможность торговать продуктами питания, они имеют возможность принимать платежи от населения, они могут обналичивать деньги, они могут предоставлять те же услуги подписки. Професія листоноші з'явилась кілька століть тому. Раніше без інтернету пошта була єдиним способом дізнатися інформацію. Сьогодні у еру діджиталізації сучасні листоноші йдуть у ногу із часом, тож володіють технікою та обізнані у гаджетах. Втім, традиційне доставлення листівок за адресою, як ми побачили, ніхто не скасовував. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.